300 учасників з усіх районів області змагалися з літнього біатлону у селі Підгородні, що біля Тернополя. Серед учасників 14-річний Максим Ткачик займається цим видом спорту вже 4 роки. Було 7 учасників, місяць трохи незадоволений своїм виступом, бо погано стріляв. Хотілося б і в подальшому житті розвиватися в цьому виді спорту і добиватися успіхів. Змагання були присвячені 50-річчю тернопільського біатлону. Сьогоднішній керівник спортивної бази у Підгородньому Віктор Щур з ностальгією пригадує ті моменти, коли в нашому краї тільки започатковувався цей вид спорту. Зараз, говорить, намагаються все відновити у великих масштабах. Коли я ще займався, це були центри там в Гусятині, були в Зборові, були в Підгайцях, були в інших містах. Ми зараз це відроджуємо, бо воно як в якийсь час прийшов, що воно занепало, а зараз ми даємо їм зброю, даємо, створюємо всі умови для того, щоб розвивався цей вид спорту на Тернопіль. Також доєднався до змагань президент Федерації біатлону України Іван Крулько. Він розповів про нововведення, які стартують у 50 школах України, а саме уроки біатлону. Проводитимуть їх для дітей 7-9 класів. Ту роботу, яку ми намітили по розвитку масового біатлону, ми її впроваджуємо реально в життя. Ми плануємо на наступний рік кратно збільшити цю кількість, тому що ми бачимо, що це є важлива річ для того, щоб поєднувати добру фізичну форму, але також і вміння користуватися зброєю. Долучилися до змагань і ті, які раніше біатлоном не займалися. Серед таких учасників є Катерина Ладика. Дівчина навчається у Почапинецькій школі-ліцей. Розповідає, що дуже хотіла, аби в їхньому навчальному закладі можна було професійно займатися біатлоном. Це, напевно, через сьогоднішню ситуацію в країні. Така ситуація, що треба вміти зараз все, не тільки хлопцям, а й дівчатам. Щоб мати на майбутнє, може, я от зараз тільки в 9 класі, може, буде така можливість піти в якусь, наприклад, воєнну школу, теж, щоб допомагати країні і йти разом до перемоги. Про важливість базових знань та вмінь поводжень зі зброєю наголошує і представник Тернопільського осередку Федерації біатлону України Олександр Починок. Самі основні правила поводження зброєю будуть вивчатися з загальноосвітніх шкіл. Це досить гарно вплине на виховання майбутніх захисників. Також біатлон є прикладний вид, розвиває як і підготовку фізичну, так і вміння в стрільбі. Приїхала подивитися на молодих спортсменів і олімпійська чемпіонка з Тернополя біатлоністка Олена Білосюк. До шлюбу Підгрушна. Я дуже рада бути частиною цієї історії. Поки що єдина олімпійська золота медаль у нас є, але дуже надіюся, що серед цього юного покоління, яке сьогодні бігає, змагається, будуть ми майбутні олімпійські чемпіони. І, звісно, для мене приємно бути для них прикладом, щось розповісти. І коли дітям кажу, що я тут починала виступати і бігати, вони серйозно, вони не можуть це повірити. Звісно, ну, я надіюся, що для них це буде додаткова мотивація на їхні майбутні досягнення. Після проведених змагань президент Федерації біатлону України Іван Крулько передав 5 навчальним закладам Тернопільщини комплекти спорядження для біатлону, аби вони у цьому виді спорту могли професійно вправлятися.